Доброго дня, я радий вас всіх вітати. Зараз з вами будемо розбирати пісню Boombox Живий. Одразу скажу, я тільки розібрав саму пісню, ще я не наігрував, тому можу десь в деяких моментах сам ще збиватися, тому не судіть строго, давайте почнемо. І так, вступ. Ми ставимо перший палець на четверту струну, другий лад, третій палець на третій лад третьої струни. Граємо шоста, четверта, друга, четверта, третя, четверта, перша, третя. Після цієї фрази в нас іде на сьомому ладу перша струна, на восьмому ладу друга струна. Тобто друга фраза. Перший та третій палець так само. Другий палець доставляємо на третій лад п'ятої струни. Граємо п'ята, четверта, друга, четверта, третя, четверта, перша. Потім йде третя фраза. Переставляємо пальці третій на четвертий лад п'ятої струни. Другий на третій лад третьої. Граємо п'ятий, четвертий, другий, четвертий, третій, четвертий, перший, третій. І знову так само. І четверта фраза. Перший палець на другому ладу п'ятої струни, другий палець на другому ладу третьої струни, четвертий палець на четвертій струні, четвертий лад. Граємо п'ятий, четвертий, другий, четвертий, третій, четвертий, перший, третій. Відпускаємо. Ставимо третій палець на другий лад першої струни, робимо флажолет на 14 ладу. Швидко граємо на четвертому ладу четвертий палець четверту струну. І потім перший палець на другий лад третя струна. Так, зараз спробую зіграти разом. Ось такий наш вступ. Потім у нас починається куплет, ми його граємо точно так само, як вступ. Куплет складається з двох частин по 4 фрази. На четвертій фразі першого куплету ми граємо п'ята, четверта, друга, четверта, третя, четверта, друга, третя, четверта, друга, четверта, третя, четверта, перша, третя. Так, в другій частині куплета ми додаємо бій по п'ятій, четвертій та третій струні після кожної фрази. На першій фразі ми ставимо перший палець на другий лад п'ятої струни і другий лад на другий палець на другий лад четвертої струни. Граємо. Раз, два, три, чотири. Потім іде друга фраза. На четвертій фразі ми не додаємо ці штрихи, ми граємо так, як і грали в вступі. Тільки ми граємо. Там гралася друга струна, а цей раз треба грати два рази першою струною. Тобто п'ятий, четвертий, другий, четвертий, третій, четвертий, перший, третій, четвертий, другий, четвертий, третій, четвертий, перший, третій. Так, далі у нас іде щось типу, я назву це приспівом, і так само в ньому буде 4 фрази. Перша фраза – шоста струна, третя, друга, третя. Граємо відкриту третю 2 рази швидко. Потім хамер-он на другий лад третьої струни, слайд на четвертий. Це ми будемо робити другим пальцем. Це граємо таким чином. Відкрита третя 2 рази.
хаммер-он на другий лад, слайд на четвертий і перший палець, третій лад, друга струна. Далі йде друга фраза. Ставимо перший палець на третій лад п'ятої струни, доставляємо другий палець на другий лад першої струни, третій на третій лад другої. Граємо п'ятий, другий, перший, другий. Потім другу струну, першу, хаммер-он четвертим пальцем по третьому ладу першої струни і pull-off. Третя фраза схожа на першу. Граємо шоста, третя, друга, третя, два рази швидко третю, два рази, хаммер-он на другий лад третьої і pull-off. І четверта фраза. Ставимо другий палець на третій лад п'ятої струни, третій палець на третій лад другої струни. Граємо п'ятий, другий, третій, третій. Два рази швидко так само третю відкриту і третім пальцем вдаряємо по другому ладу, слайд на четвертий. Зараз я спробую повільно вам зіграти, щоб розуміли, як воно має бути. Якось так це має звучати. В другій частині так званого приспіву четверта частина буде гратися другий палець, третій лад, п'ята струна, перший палець, другий лад, четверта струна. Граємо п'ятий, четвертий, третій, другий і третім пальцем вдаряємо по третьому ладу на другій струні. Після приспіва йде партія на електрогітарі. Грається вона точно так само, як вступ, але є деякі відмінності. Перша фраза вона схожа, але без останньої струни. Ми ставимо на другій фразі мізинець на п'ятий лад другої струни, щоб зробити підтяжку. Третя фраза точно така сама. І четверта фраза. П'ята, четверта, друга, четверта, третя, четверта, перша, друга, четверта, третя. Повторюємо це два рази. В кінці четверта фраза грається п'ята, четверта, друга, четверта, третя, четверта, перша, третя. Після партії на електрогітарі йде знову партія, яку я назвав приспівом. Так, там перша фраза точно така сама. В другому приспіві друга фраза грається п'ятий, другий, третій, перший, другий, третій і друга струна, слайд на п'ятий. Потім іде третя фраза. Четверта фраза грається простим акордом, зажимаємо тільки перший і другий палець.
Далі в нас буде йти гра штрихами, буде 2 рази по 8 ударів. Беремо, так як акорд ЄМ, перший, другий палець на другий лад, 5-4 струна, граємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Доставляємо четвертий палець на третій лад третьої струни. І так само, тільки вже граємо шоста, п'ята, четверта, третя. Друга фраза. Ставимо перший палець на другий лад четвертої струни, другий і третій палець на третій лад, шоста, п'ята струна. Граємо. Доставляємо четвертий палець, третій лад, третя струна. Так, третя фраза граємо так як в ступі. Просто б'ємо п'ята, четверта, третя. Четверту фразу ми граємо арпеджіо, а потім будуть штрихи. Це буде виглядати п'ята, четверта, друга, четверта, третя, четверта, п'ята, перша. Четверту фразу на повторі ми граємо просто арпеджіо. Далі в нас іде програш. Граємо шоста, четверта, третя, п'ята, четверта, третя, друга, третя. Повторюємо. Доставляємо третій палець на третій лад другої струни. Ось такий у нас малюночок, ми його повторюємо 4 рази. На четвертий раз ми просто граємо п'ята, четверта, третя, друга. Спробую вам зіграти повільно, але щоб було більш зрозуміло до кучі. Коли ми граємо штрихами другу частину, у нас вона йде так, як друга частина куплета. Ми граємо арпеджіо, а потім вже будуть штрихи. Потім буде кінцівка. Як граємо кінцівку? Кінцівка грається так, як перша частина вступу. Додаємо друга, третя, четверта, друга, третя, четверта, друга, третя. Так грається 4 рази і в кінці ми це не додаємо. Ну от і все, на цьому наш розбір завершився. Надіюсь, я комусь допоміг, хтось зможе вивчити та зіграти цю пісню. Я також спробую розібрати її та вивчити, і можливо зроблю для вас кавер. Всього вам найкращого, до побачення.